ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава! Любові, браті і сестри, поздравляю всіх вас із Днем Святої Трійці, з нашим престольним святом. Свято всіх поздравляю! Спасибо, Господи! Ми вшановуємо день народження церкви. Ми вшановуємо день відродження нас і народження нас для життя вічного. І тому День Святої Трійці – це і є день нашого народження. Тому що, появивши собі, не було б цього дня. Що б чекало людство і що б чекало нас? Я впевнений, що нас би не було. І людство зникло б як таке. Бо без відродження, без дії Святого Духа неможливе життя. Життя в своїй суті і життя майбутнє. Тому для нас це не просто День Святої Трійці, день згадування про Святу Трійцю, згадування про Святого Духа. Треба згадувати про саме життя, про появу. Ми в світ приходимо не від того, що відбулася фізична дія, стосунків людей. Не від того появляється людина, а від того, що Бог визначив їй прийти на світ. А потім всі інші обставини народження і прихід людини в цей світ. Спочатку є воля Божа і дія благодаті Святого Духа. Дія благодаті Святого Духа. Згадайте, як зачала Пресвята Богородиця. Не знаючи мужа. І Господь говорить їй, Дух Святий найде на тебе і сила Вишнього осінить тебе. Тобто воля Божа. Не сама дія, а воля Божа, а потім дія. Ось так і ми не можемо нічого додати до свого організму. Не виростити його, не зменшити. Він сам по собі розвивається. Як і приходимо ми в світ не від свого бажання, а від промислу Божого. Так і організм росте. Змінюється, то ли також по волі Божій, по дії благодаті Святого Духа. Цієї благодаті, яка немічне оздоровлює і недостачу доповнює. І, власне, ця зміна, чи приклад цієї зміни, є слова, коли висвячують на священнослужителя. Ви чуєте завжди, архієрей читає молитву, божественна благодать пророчествує. Тобто, що відбувається? Змінює. Змінює оцю звичайну людину, уже на вибраного і покликаного, якому дається сила для дії, для звершення таїнств. Тому для нас сьогодні це свято престольне, чи щось особливе. І перше, і друге. І свято престольне, а найбільш щось особливе. А що особливе? Розкрита наша душа, яка наповнюється благодаттю Святого Духа. І змінюємось. А коли наповнилася благодать Святого Духа, людина змінюється. Як приклад, інші ж виходять з храму. Інші. І станом душі, і з поведінкою,
і з думками, інші ми виходимо з цього храму. Тому що на нас діє благодать Святого Духа. І навіть якщо ти не молився в храмі, піддався спокусі, не перебував постійно в молитві, та благодать Святого Духа, як приводять приклад, немовби дощ падає і на грішних, і на праведних. Ось так і благодать Святого Духа по молитвах однієї людини осідає на всіх. Хто сильніше молився, і хто слабше молився. Тому і линем до храму, бо інколи звучать слова, я й вдома помолюся. А чи почує тебе Бог? І чи помолишся? Чи будеш мати таку можливість? І чи збереш всю енергію, всю свою увагу? Бо скільки буде тебе відволікати? Тому ти можеш думати, що ти молився, але і не молився, і молитва твоя не почута. А в храмі обов'язково отримаєш благодатні дари. Тому що навіть як уявити, що ти не молився в той момент, не весь час, то хтось поряд з тобою молився сильніше, був бадьоріший. І благодатні дари спочили на всіх. Тому і сьогодні ми відкриваємо своє серце, відкриваємо свою душу для прийняття дарів Святого Духа. Тому що Дух Святий не лише в день П'ятидесяти на апостолів зійшов. Він постійно діє в нас, постійно на нас сходить. А видимо відчутню в таїнствах, яких ми приймаємо участь. Сповіді, причасті, вінченні і всіх інших таїнствах церкви, яка встановлена. Але і постійно сходить на людину тоді, коли вона готова прийняти. Готова прийняти, отримає. Але ізобільно ці дари даються сьогодні, в день П'ятидесяти, особливо в день престольного свята. Тому я бажаю і розказую це для того, щоб ми розумом зрозуміли це і відкрили свою душу, сприйняли. Щоб прихід наш до храму Божого був плідним, ми щось тут взяли. Взяли корисне для себе. Взяли благодатні дари Святого Духа. І не вийшли пустими з цього храму. Бо і дерево цвіте, але є пустоцвіт, а є плодоносне дерево. І те в цвіту, і те в цвіту. Але одне приносить плоди, друге не приносить плоди. Одне господар за одним дивиться, друге зрубує, якщо вона весь час пустоцвітить. Ось так і ми, приходячи в храм, повинні бути як плодоносні дерева. Завжди впитувати в себе благодатні дари, які тут приймаються. А дух дихає, де хоче. Де він відчуває, що його готові прийняти, тут він на цих спочиває, на цих віруючих людях. Тому в день П'ятидесяти, день сьогодні, я бажаю вам оцієї зміни готовності і праці над собою, щоб прийняти благодатні дари. Хай вони вас укріплять, змінять, оздоровлять, дають вам сміливість, і бажання жити. Саме основне, згадайте апостолів, їхню поведінку, коли вони прийняли дари. Відсутність страху, бажання проповідувати, тобто бажання жити. Ось я вам бажаю отримати дари, які змінять вас. Щоб ви нікого і нічого, крім Бога, не боялися. І бажали жити кожен день змістовно і наповнено. І не тільки не знали стану, а й не чули слово депресія. Тільки бажання жити. Тільки бажання повноцінно, глибоко,
жити. Тому закликаю на всіх вас Боже благословення, хай благодатні дари Святого Духа сьогодні спочинуть на всіх вас, а Дух Святий наставить вас на всяку правду. Слава Ісусу Христу! Я сьогодні радо вітаю мого співбрата, єпископа Марка, нашого з вами архієрея, який сьогодні трудиться на Кіровоградщині. Але сьогодні він тут, в цьому храмі, подібно апостольському служінні, приїхав провідати тих, з якими він раніше і молився, і подвязався, і спілкувався. Владика, ми раді вітати, і приємно, що день 50-й, благодать Святого Духа нас тут зібрав. І за нашими спільними молитвами ми сьогодні радіємо, бачачи вас живим і здоровим. Тому що хвилюємось за вас, хоча стріляють ніби далековато від вас, але осколки долітають там дуже близько, біля того гарячого місця. Тому вся ця громада бажає миру в вашій єпархії, і в сусідніх єпархіях, і в нашій Україні. Але подайте голос, щоб подумали, і люди побачили, що ви живі. Поки майте можливість. Нехай Господь всіх вас береже і Боже береже Україну.
Слава Ісусу Христу! Слава!